І російські пабліки розповсюджують фото потрощеного літака. На ньому нібито можна побачити багато дрібних отворів, які, на думку росіян, схожі на пошкодження від обстрілу ППО саме. І в контексті ймовірної ліквідації Пригожина дипломат Володимир Гриско в нашому ефірі анонсував гучні події в самій Росії. За його словами, убивство ватажка вагнерівців – цілком природна річ для російських спецслужб. Водночас це не врятує кремлівський режим від неминучого краху. В традиціях московського КДБ, і ці традиції незмінні, про це писали всі колишні кадебісти, хоча, правда, колишніх ж не буває, ми знаємо, що поняття «зрадник» для Московії – це вирок. Тобто, якщо бачать, що хтось з їхньої контори пішов не туди і зробив не те, це означає, що довго йому на цьому світі вже жити не доведеться. Якщо це просто певна дезінформація, то, мабуть, лише для того, щоб поговорити про можливості певного впливу Вагнера як структури на те, що відбувається в Африці. Але за будь-яких обставин ні Вагнер, ні будь-хто тепер в світі не буде сприйматися навіть так, як він сприймався до початку цього повномасштабного вторгнення. На днях британський уряд визнає вагнерівців терористичною організацією. Ну, за логікою, яку проголосив сам Путін, сказавши, що Росія фінансувала цю організацію, то автоматично терористичним має стати і російська держава. Так що у нас попереду дуже багато цікавих речей, але головне полягає в тому, що, на мою думку, Росія вийшла на свою фінішну пряму, і дуже скоро ми будемо свідками дуже цікавих подій в самій Росії.